Волонтерські війська Дніпра – то окремий том історії цієї війни. Бійці тилу шуткують, якщо треба, і атомну бомбу дістануть. Та жарти жартами, а роботи позаду багато. Військові, переселенці, старенькі та тварини. Зараз неможливо перелічити все, чим зайняті сьогодні волонтери. Тримає фронт у тилу і громадська організація «Атаман». Її представниця Оксана Колик сьогодні гостя студії «Новин відкритого». Вітаю вас, пані Оксано. І перше запитання до вас. На чому робите акцент у роботі? 24 лютого почалась війна, звісно, організація стала на той ступінь, коли потрібна допомога, дійсно, матеріальна, скажімо так. Матеріальна я маю в плані харчі, військові якісь моменти, якась амуніція. Ну, звісно, це комунікація, це збір потрібного, це комунікація з іншими волонтерськими групами, це залучання людей до команди. І кожен має своє направлення. Знаю також, що ви збираєте гуманітарну допомогу та відправляєте у міста, які найбільше постраждали від ворожих обстрілів. Чого найбільше потребують і як ви, власне, співпрацюєте? Залежно від ситуації в тому чи іншому регіоні. Велику допомогу з продовольчих харчів для цивільних людей надає компанія Kitchen. Я зразу хочу подякувати. Вони дійсно надають дуже багато, дуже великі соціальні пакети, які дають змогу допомагати людям. Наш Дніпровський рибний комбінат, який знаходиться на лівому березі, дає свіжі продукти, які доставляються як воєнним, так і цивільним. Я дуже хочу подякувати МК Галичина, яка надає по дзвінку у будь-якій кількості до тонни – це кисломолочні продукти, молоко, яке доставляється у шпиталі і також на передову. І дуже хочу подякувати Дніпровській швейній фабриці, яка надала нашій команді більш тисячі комплектів шкільної форми, яка буде передана безкоштовно дітям-переселенцям та першокласникам у місті Дніпро. В тих містах, де немає світла, немає газу, туди намагаємося вести більше таке не скоропорт, те, що можна приготувати і з'їсти, скажімо так, без ресурсів. Там, де є будь-які ресурси, ну, звісно, туди йде те, що можна приготувати. Це стосується і військових, і цивільних. Які у вас нагальні потреби, якої допомоги потребуєте? Можливо, вам потрібні додаткові робочі руки? Зараз дуже потрібно коло 100 саперних лопаток. От ми зараз або на них зберемо гроші, або хтось нам допоможе. Так що, якщо в когось є, хтось поділиться. Дуже-дуже потрібна гігієна, особливо дитяча. Тобто це мило, це дитячі шампуні, це дитячі гелі, це дитячі присипки, це тим паче, це обробки від комарів, як дитячі, так і дорослі. Це те, чого немає на волонтерських, і все те, на що ми збираємо гроші, це ми купуємо. Корми для тварин, вони теж дуже потрібні. Я сама по спеціальності кінолог, тому поміж тварин я не пройду. Корми теж закупляємо. Є донори, які допомагають з Європи з кормами. Ну от на сьогодні нам видають 400 кілограм, це поїде на Харків, на Слав'янськ, на Краматорськ. Дуже-дуже важливо фінансова підтримка – це паливо. От це, мабуть, найнагальніша проблема. Чим ваша організація може бути корисна переселенцям, які зупинилися у Дніпрі, і як вас, власне, шукати, вашу організацію? Ми допомагаємо гуманітарною допомогою. Є родини, яких ми евакуювали, є родини, які попали до нас вже будучи в Дніпрі. Ми ці родини спроводжуємо. Тобто вони не їздять за гуманітарною допомогою, вони не стоять в чергах, вони її отримують у нас. Переселенці, яким ви допомагаєте, працюють у вас. Розкажіть, будь ласка, про це. Вони усі є в нашій групі, вони усі є в чаті. Я пишу, на завтра треба чоловіча допомога на складі, ми готуємо поїздку. Все, когось забрали, хтось приїжджає сам, багато хто вже влаштувався на роботу. Комусь допомагали влаштуватись на роботу, якщо вони вихідні. От зараз там на складі, я не знаю, вже людей 10, мабуть. Тобто вони вже готують, ну, допомагали їм, да? Вони приїхали сюди, їм теж була потрібна допомога. Зараз вони допомагають все це відправляти тим людям, хто не зміг евакуюватися, не може за якихось причин виїхати. Тобто допомога має продвигатися, вона не може лишатися на одному місці. Ну і людям, скажу так, коли вони задіяні в чомусь, їм легше адаптуватися. Їм психологічно легше. Дякуємо вам за розмову, дякую за працю вашу, сил вам і разом до перемоги.
А я нагадую, гостею прямого ефіру на відкритому сьогодні була представниця громадської організації «Атаман» у Дніпрі Оксана Кулик. Говорили про роботу організації та потреби переселенців.